Вересень – особливий місяць для Красноградщини, багатий на свята та події. 73 роки тому Красноградський район було звільнено від німецько-фашистських загарбників, а місто Красноград святкує 285-й день народження. День города, день города, любимый город ты мой. День города, день города, празднуем дружной семьей. Відкривають святкові заходи велопробіг шляхами сивої давнини. Стартують велосипедисти від пам'ятного знака в Більовській фортеці. Саме з Більовської фортеці веде Красноград свою історію. Наприкінці 18 століття фортеця отримала статус міста, яке до 1922 року називалося Константиноград. Маршрут буде проходити від цієї крепості Більовська в крепость Івановський форт, затем в крепость Орловську. Затем крепость Святой Парасковии. Общая протяженность маршрута 100 километров. Он рассчитан на целый день. Великолепная погода, плюс 18, солнце. Что еще? Задор, желание огромное людей поучаствовать в этом всем. Я думаю, что у нас все получится. У Хомутовському парку спортсмени та організатори змагань вже готуються дати старт мотокросу. Тут проходять зональний Кубок України, Кубок Федерації мотоспорту та Кубок пам'яті Віктора Гусєва. Я желаю вам всім побед, без травм, улыбок на лице, щоб в ваших сім'ях царив порядок і добро. Побідам! Спасибо! Мы приехали с Львова, ну, Львовской области, город Пустомити. Вот представляем спортивно-технический клуб, который мы организовали в этом году, громадскую организацию «Мотокросс Сайдкар», город Пустомити. Вот. Нас сюда пригласили ваши организаторы Гусев Олег, Немилостивый Юрий, те, которые были, занимались организацией этих соревнований. Вот. Нам давно хотелось попасть на эту трассу снова. Я на этой трассе уже выступал, когда здесь проводили чемпионат Украины. Вот. Эта трасса мне немножко знакома. Вижу, сейчас какие-то добавили новые изменения. Но в целом трасса осталась та же. Она мне очень нравится. Вот. И особенно нравится прием ваш, как принимают здесь гостей. Мы имеем две сильные трассы. Мы имеем именитых спортсменов. Мы имеем молодежь, та, которая сегодня дает надежды на то, что этот спорт будет развиваться. Сейчас, как вы видите, в классе 50 кубических сантиметров едут дети от 4 до 9 лет. И самые старшие – это ветераны, третья группа. Здесь некоторым даже по 62 года есть. Красноградській мототрасі вже 40 років. Анатолій Кохтенко добре пам'ятає, як все починалося. Стояв біля витоків мотоспорту на Красноградщині. Сьогодні мотоспортом займаються вже син та онук ветерана. Был проведен мотокросс межобластной, тогда назывался, межобластной. Самый первый раз, это в 76 году. Вот с тех пор я в этом спорте, до сих пор. Трасса подготовлена по европейским стандартам. Вот, все тут это протяженность, ширина трассы, все трамплины, все вот эти столы, бугры, вот эти все по международным стандартам. Тут лишнего нету ничего. Первое место! Команда СТК «Техноспорт Красноград». Святкові заходи до Дня міста цього року у Краснограді насичені спортивними подіями. Змагання з мотокросу, турніри зі стрітболу та настільного тенісу. А на міському стадіоні зустрілися фіналісти Кубку Красноградського району з футболу.
Федерацию футбола я возглавил еще не подозревая о том, что буду назначен на должность главы администрации района, так как я полтора года наблюдал, как федерация рушится, то есть она уходит на нет, что никто не хочет, не хотел брать на себя ответственность за то, чтобы федерация существовала и существовала на должном уровне, поэтому принял для себя свое решение еще в ноябре месяце прошлого года ее возглавить. Меня поддержали. И так оно, в принципе, и пошло, и начали мы потихонечку думать, а как бы сделать лучше, что нужно еще сделать, чтобы его, в первую очередь, этот вид спорта, чтобы он не гас, а развивался и в должном объеме. Сьогодні Красноградщина розвивається. Розбудовується інфраструктура міста і району, розповідають мешканці міста. А ще про існуючі проблеми мешканці району пишуть відразу у блог голові адміністрації. Питання не залишаються непоміченими і крок за кроком вирішуються. Я писала непосередньо проблемі каналізації району Хомутовка, об освещенні писала і писала також про стані дороги, яка знаходиться у голові вулиці Мірефянська і Чернішевського. Но освещення, спасибо, вирішили, фонарь висить, дождем, поки каналізацію вирішат. Я бачу, що людям допомагають, людям вирішають. Мої друзі відзиваються хорошо. Более 30% дорог отремонтировано в городі Краснограді. Хотілося б відмітити, що качество ремонту дорог становиться на порядок лучше, ніж робилось до цього всі ці роки. Вулиця Харківська, на якій ми зараз знаходимося, був проведений тендер. Роботи будуть закінчені приблизно через місяць. Головна площа Краснограду у день народження міста виглядає святковою та ошатною. На сцені вже готуються до великого вечірнього концерту, а красноградців і гості міста тим часом розважають духовий оркестр та юні таланти. Людей гарний настрій, хочеться сьогодні побажати всім без виключення красноградцям. Саме головне, щоб над головою був мир, щоб була стабільність, спокій, щоб у людей була робота. І саме головне, щоб добробут якомога скоріше повернувся в кожну сім'ю. Города, день города, любимый город мой. День города. День города, празднуем дружной семьей. Обманет Агана прохлада, и скверно в тенистых уют. И сердце стучит Краснограда, здесь любят и верят и живут. День города, любимый город мой. День города, празднуем дружной семьей. Цените свой город, цените район, цените друг друга. Любите, уважайте свой город, уважайте всех, кто с вами рядом. Будьте едины во мнении, в делах. Всего вам светлого. С праздником вас, дорогие красноградцы.